Різні види землі, як їх можна приватизувати на даний момент. Зокрема, ця тема активно цією темою активно цікавляться ветерани АТО ООС, які намагаються теж скористатися своїм першочерговим правом приватизувати землю. Отже, пані Яно, розкажіть, будь ласка, чи всі громадяни України мають право приватизувати землю, там скільки і де можна скористатися цим правом? Так, конституційно закріплено, що кожен громадянин України має право на приватизацію, безоплатну приватизацію земельної ділянки цільового призначення, одну таку ділянку кожного цільового призначення. Це, наприклад, для ведення особистого селянського господарства більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 12 сотих, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд не більше 25 сотих, а якщо це селище, не більше 15 сотих, а якщо це місто, то не більше 10 сотих. Якщо це індивідуальне дачне будівництво, то так само не більше 10 сотих, незалежно від розміщення віддаленості від якогось конкретного населеного пункту. Або ж якщо це для будівництва індивідуальних гаражів, то не більше ніж 1 сота. Тобто 5 цих цільових призначень земельної ділянки, яку кожен має право безоплатно приватизувати. Якщо йдеться про ветеранів АТО, то вони теж мають таке право, та? Але в чому відрізняється їхнє це право від інших мешканців нашої країни? Учасники АТО або ж учасники бойових дій в цілому мають переважне право на приватизацію земельної ділянки, тобто першочергово. Це йде в рамках соціального забезпечення таких категорій громадян, оскільки це прямо регламентовано законом України про соціальне забезпечення ветеранів війни та учасників бойових дій. А тому була після того, як в 2014-2015 році була така активна фаза та забезпечення соціального учасників АТО, держава на рівні постанов, урядових рішень таких виважених прийняла позицію активно займатися першочерговим виділенням цих земельних ділянок. Тобто це було, в принципі, закріплено на урядовому рівні. Ну, якщо говорити про цільове призначення, та, то до 2 гектарів це може бути для ведення сільського господарства лише за межами населеного пункту, та, чи в межах теж таке може бути? Ні, це за межами населеного пункту, якщо це 2 гектара. Ну, в цілому, в містах рідко, коли бувають вільні землі або в населених пунктах сільськогосподарського призначення, які є вільні. В основному це земельні ділянки все-таки за межами населеного пункту. Тут є особливість, якщо стосується безоплатної приватизації земельної ділянки для особистого селянського господарства, то така земельна ділянка може бути продана, тобто на неї не розповсюджується дія мораторію на землю, на відміну від земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які є паями, так, на які розповсюджується цей мораторій. Отже, пані Яно, розкажіть поетапно перші кроки та яким чином можна скористатися цим конституційним правом, та і що варто починати, куди звертатися, де шукати яку інформацію? В першу чергу необхідно визначитися, яку саме земельну ділянку та в якому місці хоче людина отримати. Тобто, якщо це за межами населеного пункту, то звертаються відповідні райдержадміністрації. Якщо ж це в межах населеного пункту, то звертаються або в сільську раду, або в міську раду. Однак необхідно чітко знати, де ця земельна ділянка розташована. Тут нам всім на допомогу проходить публічна кадастрова карта, інформація, в якій є відкрита. І зайшовши на веб-ресурс цієї публічної кадастрової карти, можна, в принципі, людині, яка не має якоїсь спеціальної підготовки, вже зрозуміти, яка земельна ділянка є вільною, а яка земельна ділянка зайнята. Синім кольором відмічені ті земельні ділянки, на які вже або оформлено право власності, або які є від ведені відповідно там і на які зараз діє якийсь проект там розпаювання або ж генеральної забудови, або ну будь-яка інша дія, яку з цією земельною ділянкою хоче робити відповідна територіальна громада. Тобто так, зараз якщо я покажу, то ближче показати, то буде видно ті частини. Бачите, синім, синім світить, синім кольором підсвічуються ті земельні ділянки, які є зайняті. Такі прозорим зеленим кольором, ну, в цьому шарі зображення, знаходяться ті земельні ділянки, які на даний момент є вільними.
Тобто кожна особа, зайшовши в таку публічну кадастрову карту, вибравши приблизне орієнтовне місце розташування бажаної земельної ділянки, може просити її в відповідної сільської ради або міської ради, або, як вже сказано, було в райдержадміністрації. Необхідно от зробити, скажу одразу, що якихось чітких норм закон не визначає, яке ж саме має бути це графічне зображення. Тобто, як роблять зараз, от буквально з роздруківкою цього сайту в формі принтскрину, і просто маркером можна обвести, там, наприклад, або якимсь кольоровим олівцем, те місце, де ви бачите, земельна ділянка вільна. Ну і відповідно звертаєтеся, там, наприклад, в сільську раду. Пишете, що прошу виділити мені в рамках безоплатної приватизації таку-то земельну ділянку, орієнтовне розташування, графічне зображення якої додаю, додається паспорт, ідентифікаційний код і подається така заява вже через відповідного секретаря. Зразу скажу, бажано робити два примірники, на одному своєму примірнику ставити штамп про те, що у вас прийняли таку заяву та поставили відповідне число, коли така заява була прийнята. Для того, щоб в подальшому можна було контролювати строк надання відповіді на таку вашу заяву. За загальним правилом, така заява розглядається протягом 30 днів. Тобто, в порядку закону України про звернення громадян розглядається така заява. 30 днів – це той термін, за який вам мають надати відповідь. Це мусить бути або згода відповідна на надання згоди на розробку технічної документації на вказану земельну ділянку, оскільки теж це певна процедура. Спочатку надається згода на виготовлення технічної документації, тоді така технічна документація замовляється відповідно сертифікованого інженера-землевпорядника, який розробляє ту технічну документацію, встановлює, можливо, по генплану або по іншим якимось документам є якісь обмеження, чи це там лінії електропередач, чи це, наприклад, якийсь трубопровід, який проходить по земельній ділянці. Всі ці обмеження, вони в цій технічній документації обов'язково повинні бути зазначені. І у випадку, якщо дійсно така земельна ділянка не має якихось обмежень в використанні, на неї в подальшому можна взяти в витяг на цю земельну ділянку, сформувати її таким чином, отримати кадастровий номер і після цього вже подати документи до ЦНАПу і оформити своє право власності на таку земельну ділянку. На ось хто надає погодження, та якщо йдеться про землю, наприклад, на території населеного пункту, і якщо за територію, яким чином погоджується чи надається дозвіл на приватизацію або навпаки відмова від такої приватизації? Ну, технічна документація, вона містить в собі ряд схем таких ситуативних, які містять інформацію про осіб, які повинні погодити межі розташування тієї земельної ділянки. Оскільки землевпорядник, коли виїжджає для розробки такої документації, він повинен виїхати і оглянути ту земельну ділянку в натурі і встановити її межі, винести їх ці межі і встановити, чи межує ця земельна ділянка з якимось або сусідніми землекористувачами, незалежно, чи це юридична особа, чи це фізична особа, чи є, наприклад, поблизу можуть бути там залізниці, та колії залізничні розміщені. В такому випадку необхідно вже погодження залізниці. Якщо над земельною ділянкою розташовані низько кабелі, електромережі, в такому випадку необхідно погодження або обленерго, або відповідних організацій, які є балансоутримувачами таких споруд. Але в цілому, коли мова йде, наприклад, про земельні ділянки сільськогосподарського призначення або ж для будівництва, то в основному там сусідні землекористувачі, такі ж самі фізичні особи, інколи юридичні особи, які підписують після того, як землевпорядник виносить межі в натуру, тобто встановлює кілочки, обгороджує, показує ту територію, сусіди ставлять свої підписи, погоджують такі межі, тобто вони підтверджують, що немає накладок будь-яких земельної ділянки одна на одну, або ж немає суперечок з приводу меж цієї земельної ділянки. Після цього така технічна документація ще погоджується землевпорядником відповідної сільської ради або ж міської ради, виноситься на сесію відповідної ради, де вона затверджується, ця технічна документація. Ну і вже рішення про затвердження технічної документації є підставою для формування витягу з Державного земельного кадастру про присвоєння такого кадастрового ідентифікаційного номеру для цієї земельної ділянки. Після того, як такий номер буде присвоєно, за наявності рішення вже особа має право оформляти право власності. Це вже така завершальна стадія цієї процедури. Якщо ось ви кажете, коли виноситься межі, встановлюються, та якщо є якісь суперечки, то яким їх вирішувати, та і чи можна в таких умов отримати ту чи іншу землю?
Суперечки в основному вирішуються або поза судовому порядку, тобто скликається кожна сільська рада або міська рада має відповідну земельну комісію в своєму складі. З числа депутатів, спеціалістів, землевпорядника. Такі проблемні, скажімо так, суперечки, вони в основному виносяться перший етап на розгляд цієї комісії. Така комісія дає рекомендований свій висновок щодо вирішення питання там спору про межу або іншого спору земельного, рекомендаційний свій висновок. Але у випадку, якщо особи фізичні або ж юридичні не згодні з таким рішенням, то вони можуть піти його оскаржувати в суд. В такому випадку вже в суді призначається земельно-технічна експертиза, ну, в основному це говорю, да, про такий найбільш стандартний перебіг справи. Призначається земельно-технічна експертиза, яка і встановлює фактично, де ж ті межі, ну або який там інший спір в даному випадку існує. Це все дуже індивідуально, насправді, я так говорю зараз загальними фразами, однак кожна ситуація, вона дуже індивідуальна і потребує такого, ну, оригінального підходу, мабуть, в кожній ситуації, бо стандартних ситуацій мало коли бувають. Чи має суд, наприклад, право там відмінити витяг той чи інший та із земельного кадастру, за яких умов? Звичайно, має право відмінити, скасувати і реєстрацію земельної ділянки в подальшому вже можна скасувати, якщо, наприклад, була технічна документація оформлена з порушенням, ну, в тому числі щодо відсутності от підпису там особи, наприклад, на погодженні меж. Бувають такі випадки, коли, наприклад, особу власника земельної ділянки сусідньої встановити неможливо. В такому випадку сільська рада або міська рада створює спеціальну комісію, складають акт про відсутність, про неможливість поставити підпис у сусіднього землекористувача, ну і вже перебирають на себе функцію, фактично дають згоду або ж не згоду, відмову в погодженні тих меж. І ну, в моїй практиці бували випадки, коли в подальшому через рік, два, три знаходився власник, який, наприклад, ту межу не підписував, приходив, заявляв про своє право і через суд скасовували рішення. Ну і ви згадували про те, після того, як знайти таку земельну ділянку та на кадастровій карті, і слід звернутися до міської ради та чи сільської, і протягом 30 днів мають дати відповідь. Та? Але якщо, наприклад, протягом того часу не проводяться сесії, та, то коли яку відповідь можуть дати, чи вона буде пізніше, яким чином ну, добитися правди? Бачите, тут таке скоріше технічне питання по сесії. Інше питання, коли взагалі не дають відповідь, таке теж часто буває. В такому випадку необхідно звертатися вже ну або в вищестоящу структуру, яка контролює, так, ну це писати скаргу відповідно на бездіяльність, або ж можна одразу оскаржувати дії такі в суд, там сільської ради неправомірні, оскільки чітко закон України передбачає в порядку звернення громадян конкретний строк для відповіді. І якщо ж уповноважений орган не може в цей строк надати відповідь, вони пишуть проміжну відповідь, в якій зазначають, наприклад, що розгляд з вашого звернення там затримується або продовжується ще там на 15 чи 20 днів. Ну, переважно це 15 днів, оскільки є 45 днів, це такий граничний термін для питань, які потребують додаткового вивчення або потребують додаткового часу. А якщо ця земля знаходиться за межами населеного пункту, та, то варто звертатися в райдержадміністрацію чи в Держгеокадастр? І яким чином хто вирішує надати чи не надати в такому випадку? Держгеокадастр можна звертатися, якщо мова йде про землю сільськогосподарського призначення, для всіх потреб фактично за межами населених пунктів. Якщо ж це дачне будівництво садове, то в райдержадміністрацію необхідно, в держадміністрації відповідні територіальні звертатися, так само за межами населених пунктів. Все, що в межах населених пунктів, відповідно міську, селищну або сільську раду. Але все-таки, чи депутати сільської ради не мають право погоджувати там ці земельні ділянки, які знаходяться за межами населеного пункту? За межами населеного пункту – ні. Тільки в межах населеного пункту. Та територіальна відомчість, на яку є в них компетенція відповідно приймати рішення. Ми дуже часто чуємо, особливо якщо зважати на скарги ветеранів
АТО та ООС, які часто звертаючись в ту чи іншу сільську раду, їм кажуть, що ну, землі немає, попри те, що там, як ви кажете, на карті вона може бути, та, але вона зарезервована та, чи якимось чином відкладена, можна так сказати, та, для якихось незнайомих родичів. Що в таких випадках робити? Та, ну, і чи можуть, яким чином можна добитися отримання цієї землі? Ну, тут така складна ситуація, оскільки сільська чи селищна, ну, будь-яка, да, відповідна рада, вона повинна надати документи, які підтверджують, що така земельна ділянка є, наприклад, зарезервована. Оскільки якщо в публічній кадастровій карті України немає відомостей, та, немає того синього кольору виділення, фактично вважається, що земельна ділянка вільна. І у випадку, якщо вони стверджують, що є, наприклад, план там якийсь перспективний розвитку цих земельних ділянок або введення їх до плану там чи забудови, чи розпаювання, ну вже розпаювання, в принципі, було проведено давно, то в такому випадку не потрібно подати відповідні документи. І от нерідко бувають на практиці випадки, коли, наприклад, сільська рада зазначає про те, що ця частина земельної ділянки або земельна територія, куди входить ця земельна ділянка, яка визначена, вона, наприклад, там передбачена для там потреб, ну, відповідної місцевості, і надають документ, якому, ну, наприклад, вже там 5, 6 чи 10 років, але фактично нічого не здійснюється на цій земельній ділянці. Тоді такий акт включення цієї земельної ділянки можна також оскаржувати через суд, іти в судовій процедурі. Ну, не врегульовано настільки в нас зараз до кінця, до деталей це питання отримання земельної ділянки, що для такого простого пересічного громадянина ця процедура, вона є достатньо складною. І якщо ти точно не знаєш, що ця земельна ділянка, можливо, там через працівників сільської ради або ще через когось, що така земельна ділянка вільна, тобі фактично можуть відмовляти, ну, без пояснення причини. Просто відмова там, а вже в подальшому необхідно додатково звертатися і просити витребовувати ті документи. Ну, і це часто таку затягує людину в бюрократичну процедуру, яка для неї є складною і незрозумілою. Ну і останнім часом ми чули, зокрема, заклики від Держгеокадастру та усім, хто мав державні акти на землю ще старого зразка 90-х років, такі рожеві, що варто звертатися в землевпорядні організації, в Держгеокадастр, зокрема, для того, щоб ці землі були внесені на цю публічну кадастрову карту. Якщо, чому так? Якщо, наприклад, хтось не внесе, то що може трапитися? Вони можуть бути позбавлені права на цю земельну ділянку, чи яким чином? Ну, право власності, воно є непорушним. Нас позбавленим бути не може ніхто. Однак стикнутися із суттєвими проблемами безпідставно позбавлений права власності не може бути ніхто. Але стикнутися з проблемами якого характеру? Коли земельна ділянка до моменту, коли запрацювала публічна кадастрова карта, не вимагалось внесення, і фактично землевпорядники в селах там, чи в міських радах, чи в селищних, вони мали свої такі карти земельні, де олівцем креслили і малювали фактично ті земельні ділянки, які передавалися у власність або в користування громадянам. І зрозуміло, що часто такі, ну, таке позначення цих земельних ділянок, воно відбувалося з порушеннями, оскільки, ну, не було відповідної техніки, там, замірів, це все не було якось комп'ютеризовано, не було відповідних програм, і вручну, звичайно, людський фактор працював так, що дуже часто були похибки в визначенні саме меж. І от тепер, коли, наприклад, було рішення там якогось 96-го року, наприклад, видати земельну ділянку там площею 12 сотих, так? І прийшов час, людина захотіла, наприклад, оформити, продати ту земельну ділянку, а продати вона не може її, не отримавши документи про власність встановленого зразка зараз. На даний момент іде погоджувати межі з сусідами, наприклад, які вже на той час оформили своє право і зареєстрували, внесли дані про ці земельні ділянки в Державний земельний кадастр, публічну кадастрову карту. Вони розуміють, що площа їхньої ділянки фактично там не 12 сотих умовно, а 8 сотих, тому що сусіди перші з двох боків там, наприклад, внесли відомості, і вони вже все, вони зажаті, вони не можуть бути, не можуть отримати ту площу земельної ділянки, якою вони нібито володіли. І тут уже, ну, або людина погоджує
погоджується з цим, тому що інших варіантів немає, або йде до суду і скасовує, наприклад, реєстрацію того сусіда чи іншого сусіда. Або, можливо, це були не сусіди. Бували випадки, коли сільська рада забирала, наприклад, частину там земельної ділянки під дорогу або під якісь суспільні потреби, яких потребувала. І на території, на площі території, яку володіли фізичні особи, це відображалось суттєво. Тобто, в такому випадку, чим зараз добре, що є така публічна кадастрова карта, тому що все електротизовано, ти можеш зайти комп'ютеризовано, побачити, де знаходиться твоя земельна ділянка, чи вона не знаходить на межі одна на одну з сусідньою ділянкою, і, в принципі, розуміти, що ти користуєшся і в тебе все в порядку. А якщо такі випадки є, дійсно, що от зараз я вам покажу, земельна ділянка дійсно знаходить на іншій, межі іншої земельної ділянки, що в таких випадках робити, чи є це, наприклад, підставою для позбавлення права власності на цю земельну ділянку, та, чи яким чином взагалі вирішувати такі спори? Це один із найчастіших спорів. Земельних, коли і стикаються з тим, що були ті старі державні акти, і там, наприклад, отримали в спадщину земельну ділянку, і бажають люди там оформити своє право власності або продати таку земельну ділянку, або просто впорядкувати документи і зробити технічну документацію. І не можуть зареєструвати, внести відомості про свою земельну ділянку в публічну кадастрову карту саме з тих підстав, що вона накладається на чужу земельну ділянку. В такому випадку необхідно, такі спори вирішуються в основному в судовому порядку, в основному. Ось тут бачимо, дивіться, на одній. Одні вздовж, другі впоперек. Так, це дуже часті накладки, накладки земельних ділянок. Необхідно витребовувати документи технічні, які склали підстави для внесення оцих попередніх земельних ділянок в публічну кадастрову карту, національну кадастрову систему, і фактично досліджувати, в чому ж помилка. Бувають випадки, коли, наприклад, технічна документація оформлялася ще там в 2000-х роках, коли так само ще недосконало працювала ні сама система, ні публічна кадастрова карта, технічні можливості маю на увазі, і яким чином вносилися земельні ділянки з тою похибкою, з тою накладкою. Зараз це проблема номер один, і розпорядники, держателі кадастрової системи, Держгеокадастр, фактично впровадили таку функцію, за якою, якщо ти бачиш, що твоя земельна ділянка накладається, можна в електронному форматі надіслати їм лист, і якщо можливо, наприклад, говорячи простими словами, поставити десь ту земельну ділянку в межах, посунути її на цій кадастровій карті, якщо бачать, що відбулася якась технічна помилка, наприклад, то вони це роблять самостійно. У випадку ж, коли не можна цього зробити, тоді найчастіше необхідно звертатись по тій же процедурі на земельну комісію відповідної територіальної ради. І якщо така комісія не допоможе вирішити спір, то звертатися до суду і розбиратися, в чому ж все-таки, від чого помилка виникла взагалі. Бувало там, наприклад, що технічна землевпорядна організація неякісно виготовила технічну документацію, неправильно встановила межі. Дуже багато нюансів. Зараз, наприклад, для того, щоб виготовити цю технічну документацію, необхідно погоджувати через Київ, через сайт оті точки, які супутник фотографує на публічній кадастровій карті. Тобто без такого погодження через Київ в кадастрову, національну кадастрову систему не можуть внести дані, відповідно, особа не може отримати витяг з державного земельного кадастру, вже відповідно до того витягу отримати право власності. То зараз, станом на сьогодні, ті земельні ділянки, які вносяться, вони проходять уже доволі таку якісну процедуру, і вони нормально вже стають на кадастровій карті. Питання лишається до тих земельних ділянок, які були або не внесені, або були внесені раніше. На ось ці, що не внесені, там, яким чином їх оформити, та треба звертатися в землевпорядні організації, відповідно, треба оплачувати їхні послуги, та? Так, звичайно, звичайно, це треба оплачувати послуги, причому послуги, ринок надання таких відповідних послуг, він доволі широкий на території Волинської області, і така технічна документація, на моїй практиці, я стикаюся з тим, що коштує приблизно від 1500 гривень і до 4-5-6, це якщо така земельна ділянка більш-менш стандартного розміру, там, наприклад, для будівництва, там, в межах 20 сотих. А якщо ще повертатися до оформлення земельної ділянки, то якщо це ж безплатна приватизація,
Це, але треба заплатити лише за послуги землевпорядника та якісь мити заплатити, які, що і скільки це часу взагалі може тривати це оформлення, за скільки часу можна оформити ту чи іншу земельну ділянку. Все дуже індивідуально. Орієнтовно місяць це в такому найідеальнішому варіанті, якщо в тебе є вже на руках рішення. На практиці це займає до півроку часу, тому що необхідно отримати і рішення відповідно сільської ради, і зробити технічну документацію, знайти сусідів, погодити, отримати витяг з державного земельного кадастру. А у випадку, якщо щось не сходиться, можуть таку технічну документацію віддати на доопрацювання, наприклад, якщо є якісь там нюанси, або ті самі накладки, або десь в процесі внесення відомостей до реєстру кадастрового реєстратора, державний реєстратор побачив, наприклад, що є якісь неточності, така технічна документація повертається. Раніше технічна документація подавалась в паперовому лише вигляді. Зараз обов'язково подається в паперовому, а також в електронному на носії. Так, обмінний файл, який вноситься в систему і зберігається в архіві. Тобто тут вже мінімізований вплив якогось людського фактору. Все, що є в комп'ютері, в програмі, воно може бути внесено. Оскільки теж бували випадки, коли, можливо, чи спекулювали своїм правом, чи якась людська похибка, вносили, наприклад, земельні ділянки з накладкою, або розміщували не в тому місці, де вона повинна бути, в публічній кадастровій карті. Зараз це вже такі похибки, такі помилки, вони мінімізовані. І ще, якщо говорити про якраз земельні ділянки сільськогосподарського призначення, та які паї, які, як правило, є в оренді, то яким чином вони переходять в спадок, та яким чином оформляється це право оренди, чи може вона бути оформлена без, наприклад, зміни цих документів, та без переоформлення, і хто займається саме оформлення оренди? Зараз таке передача в оренду без належного встановлення, без оформлення технічної документації фактично неможливо, оскільки всі договори оренди земельної ділянки, вони підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню і внесенню, реєстрації в національній кадастровій системі. Відповідно, якщо земельна ділянка не має присвоєного кадастрового номеру, то внести і зареєструвати такий договір немає можливості. Зараз широко на практиці, наприклад, фірми, агрокомплекси або фермерські якісь господарства, які беруть в оренду ці земельні ділянки в простих громадян, вони і здійснюють супровід по оформленню технічної документації. Це є зручно, і наскільки мені відомо, то вони беруть і оплату цих послуг в основному на себе. Інколи ні, звичайно, в кожної фірми юридичної особи своя політика, але такі випадки, коли повністю і організовують весь процес, і оплачують отримання такого кадастрового номеру, вони існують. Ну і ще хотів запитати стосовно якраз цільового призначення земельної ділянки. Та дуже часто бачимо, люди пишуть заяву на цих 25 сотих під будівництво, та, але як правило, особливо десь подалі від міста вони використовують його як город, та не зовсім цільове призначення. Якщо біля міста, дуже часто вони його продають чи перепродають, чи є тут якісь підводні камені, та і чи може, наприклад, сільська рада і за яких умов не позбавити ту людину, яка отримала, наприклад, під будівництво, а використовує не за призначенням ту земельну ділянку, та яким чином, чи має сільська рада можливість її позбавити цього права? Такі випадки бувають рідко, оскільки необхідно довести і ті порушення, і фактично необхідно звернутися тільки в судовому порядку. Особа може бути позбавлена права власності на земельну ділянку тільки там за наявності якихось загальносуспільних потреб. Але сільська рада може накладати, сільська рада через відповідні органи, міська рада може накладати штрафи, приписи, тобто викликати таку, притягати до адміністративної відповідальності. Викликати таку особу, наприклад, для проведення певних бесід. Але на практиці такі випадки бувають не так часто. Частіше, коли люди все-таки приходять і необхідно змінити цільове призначення, входять в процедуру зміни цільового призначення. А якщо торкнутися, наприклад, земельних ділянок, які конкретно мають цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, то фактично в цільовому призначенні такої земельної ділянки вже закладена можливість
можливість мати відвести за наявності будинку необхідну територію там для ведення особистого городу, невелика територія. Це не буде порушенням цільового призначення земельної ділянки. Зрозуміло. І стосовно ще хотів запитати вас, за яких умов, наприклад, якщо йдеться про місто, там за яких умов там можна отримати земельну ділянку, та і яким чином, чи крім кадастрової карти, чи якось можна довести, що вона нічийна, та і яким чином її оформити в самому місті? Процедура одна і та ж, але на практиці просто дуже важко отримати ту інформацію про зайнятість чи незайнятість тої земельної ділянки. Як правило, міська рада чи сільська рада, вони дають відписку, що там, наприклад, земельна ділянка зайнята, або вами не чітко сформовано територія, де ви хочете отримати земельну ділянку, так? Ну, чи з ряду інших причин, наприклад, порушення процедури, там, подання заяви, відмовляють, і дуже важко добитись якоїсь конструктивної відповіді, чому ж вона все-таки зайнята та земельна ділянка. Ну, найчастіше це такі поверхневі відповіді, як вже зазначалось. Тобто, там, наприклад, земельна ділянка включена в план там якогось розвитку, але самих документів ніхто не дає і не зобов'язаний фактично нічого пояснювати. І тоді підставність такої відмови, вона в основному скаржується в судовому порядку. Ну і ці судові тягани, наскільки вони можуть тривати, та й ну чи які є шанси, що та чи інша людина зможе відстояти своє право на земельну ділянку? Ну, по-різному, судова тяганина може тривати там від 2-3 місяців і продовжуватись роками. Це все залежить від складності справи, від ситуації, яка в даному випадку розглядається. Ну, але в судовому порядку, скажімо так, більше розв'язані руки для якихось механізмів там отримання документів, які та відповідна рада не надавала, прикриваючи, наприклад, це комерційною таємницею або конфіденційною інформацією, таке теж часто буває. Тобто в такому випадку в суді легше витребувати ті документи і, знаючи, що, наприклад, та ділянка 100% вільна, довести свою правоту в суді. Ну і якщо не підсумувати всі ці ваші поради, та на що варто звертати увагу, та яким чином себе поводити, щоб скористатися своїм правом на землю? Ну, необхідно в першу чергу правильно сформулювати вид цільового призначення земельної ділянки, коли особа пише заяву. Для цього необхідно дослідити таку земельну ділянку, можливо, виїхати на місце, де вона розташовується, подивитись, поспілкуватись з людьми, з'ясувати дійсно, чи така земельна ділянка вільна, чи, наприклад, такою земельною ділянкою люди користуються там роками, але не оформляють чомусь там це своє право в публічній, в національній кадастровій системі. Це все теж такий людський фактор, який ну, необхідно не потрібно обходити стороною. Необхідно написати заяву чітко, після того, як ви пересвідчились там усіма можливими способами, що та земельна ділянка все-таки вільна, необхідно роздрукувати цю публічну кадастрову карту, якомога чіткіше намалювати, наприклад, там маркером тим графічне зображення, ну і подати відповідні документи. Насправді, якоїсь такої процедури складної на цьому першому етапі її немає. Найбільша проблема, з якою стикаються, це складнощі в тому графічному зображенні цієї земельної ділянки. Ну, але підготувавшись, пройшовши певні ті поради, які є в інтернеті, в інтернет-ресурсах, і про які я сьогодні говорю, це, ну, скажімо так, не є якось такою дуже складною процедурою для звичайного громадянина. А якщо, наприклад, та чи інша сільська рада чи депутати відмовляються надавати непояснюючі причини, та вони просто відмовляються надавати ту чи іншу земельну ділянку, за таких умов варто звертатися до адвокатів, за яких взагалі умов варто звертатися за допомогою до юристів? Ну, в будь-якому випадку, скажімо так, я завжди кажу, кожен має займатися своєю роботою. Якщо людині, наприклад, складно там освоїти самостійну процедуру, в тому числі витребування документів чи оскарження там якогось відповідного рішення, необхідно звертатися до кваліфікованих юристів, які займаються такими питаннями. Причому зараз в Україні діє система безоплатної правової допомоги, тобто ті люди, які не можуть собі це дозволити, можуть звернутися за наявності передбаченим законом обставин, звернутися до Центру надання безоплатної правової допомоги і отримати таку юридично кваліфіковану допомогу безоплатно.
то тоді роботу такого адвоката оплатить держава. Але в цілому, якщо ви звертаєтесь до приватного юриста, то необхідно з'ясувати, чи має він відповідну спеціальну кваліфікацію, чи займається відповідним родом справ, і довірити це вже руки кваліфікованої особи. Що ж, дякуємо вам, пані Яно. Нашим глядачам нагадаємо, що спілкувалися про те, яким чином скористатися своїм конституційним правом на приватизацію земельної ділянки в Україні із адвокаткою Яною Кінах. Зараз пропоную наше невелике відео. І пані Яні, дякую, на все добре, хай щастить. На все добре, дякую.